анексувати загарбані території України до 1 жовтня. Про такі наміри російського військово-політичного керівництва заявила розвідка Британії. За інформацією її спецслужб, під час виступу перед обома палатами Держдуми, Путін збирається заявити про приєднання до РФ областей, де сьогодні завершується псевдореферендум. Це робиться для того, зазначають аналітики Інституту вивчення війни, аби поповнити українцями з окупованих територій лави загарбницької армії. Адже в самій Росії путінська мобілізація потерпіла крах. В той же час експерти констатують, незаконний призов вже триває. На війну з Україною з окупованого Криму і Севастополя вже відправили майже 2000 наших громадян. А в Мелітополі колаборанти отримали завдання до 10 жовтня зібрати в так званий добровольчий батальйон до 3000 українських чоловіків. Про примусову мобілізацію на окупованій частині Луганщини повідомив і голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Автомобильные аптечки потрошите, берите оттуда жгуты. Жен, девушек, матерей просите прокладки. И плюс самые дешевые тампоны. Тампоны знаете для чего? Нет, кровь останавливает. Откуда? Пулевое ранение, прям туда вводите и все. Сами о себе позаботьтесь. Під вогнем реактивних снарядів та важкої артилерії. Такою була ніч на Дніпропетровщині. Загалом по області росіяни випустили майже 90 снарядів. Зруйнували зону для відпочинку, дитячу спортивну школу, газопровід та електромережу. Під обстріл у нас потрапила Нікопольська, Марганецька та Червоногригорівська громади. 15 житлових будинків, 6 господарчих споруд та кілька автівок були понівечені внаслідок ворожих обстрілів у місті Нікополь. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Також двічі за ніч ворог завдав ударів і по Марганецькій громаді. Від влучання снарядів виникла пожежа у приватному будинку. Під ворожий вогонь потрапив і Слов'янськ. Ракети поцілили просто у середмістя. На жаль, вчора ввечері місто знову обстріляли. Центральна частина, Барвінківська, Славкурорт. Є одна людина поранена. Щонайменше 10 прильотів цієї ночі було і в Запоріжжі. Ракетами С-300 ворог поцілив в об'єкт інфраструктури. Наслідок чого виникла пожежа. Пошкодили і лінію електропередач, повідомила місцева влада. Атакували терористи і Миколаїв. Обстріляли головну вулицю міста зі смерчів. Попередньо про наслідки терору розповів мер Олександр Сінкевич. Понівечені як мінімум 8 багатоповерхівок. У них вибиті вікна, зруйновані балкони. У двох будинках пошкоджена покрівля. Усі магазини, які були розміщені на перших поверхах у цих будинках, також зазнали руйнувань різного ступеню. Пошкоджене приміщення і міської виставкової зали. Та за кожен злочин буде розплата. Наші ЗСУ щодня роблять усе можливе, аби звільнити землі неньки від окупантів. Так, селище Куп'янськ Вузловий на Харківщині знову під українським прапором. Тимчасово окупованими в області залишається менше 6% територій. Харківщина. Завдяки наступальним діям наших військових в області деокуповано 454 населених пункти. На сьогодні на деокупованих територіях області відновили свою роботу 14 відділень поліції, розпочали онлайн-навчання 90 закладів освіти. Тим часом на Росії продовжують відправляти в Україну свіжо мобілізоване гарматне м'ясо. Без жодної підготовки, одразу в гарячі точки. Про це скаржаться самі ж новоспечені орки. Нам офіційно сказали, що підготовки перед відправкою в зону бойових дій не буде. Офіційне... Командир полка подтвердили эту информацию. 29-го у нас отправка предстоит в Херсон. Поэтому думайте сами, решайте сами, что... Я думал, хрюк. Что делать с этим в дальнейшем. Никакой переподготовки от слова того, что ни стрельб, ни теоретической подготовки. Ни теории, ничего. А ЗСУ, у свою чергу, повертають орків до рідного дому у чорних пакетах. Лише за минулу добу знищили 550 окупантів. Авіація Сил оборони завдала 28 ударів. Підтверджено ураження понад 20 районів зосередження живої сили і військової техніки противника та 7 позицій зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Ракетні війська і артилерія уразили 5 пунктів управління – 12 районів зосередження живої сили та техніки противника, 2 позиції зенітних ракетних комплексів, 3 склади з боєприпасами, а також
понад 10 окремих важливих цілей. Відтак, за 216 діб Великої війни свою смерть на українській землі зустріло вже майже 58 тисяч представників так званої Другої армії світу. Не раді бачити окупантів. Польща повністю заборонила росіянам в'їзд. Тепер громадяни країни-агресорки не зможуть потрапити у Польщу через повітряні, морські та наземні пункти пропуску. Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Не чекають на росіян і в Литві, Латвії та Естонії. Ще середини вересня громадяни РФ не можуть потрапити у ці країни з економічною, спортивною, туристичною або культурною метою. Тут просто неможливо було знаходитись. По-перше, було сиро, по-друге, було мало місця, а стояти весь час теж не будеш. Так, Артем Буга, мешканець однієї з вінницьких висоток, згадує свої перші враження про підвал укриття на початку повномасштабної війни. Щоб зробити це місце більш комфортним, довелось попрацювати чи не всім сусідам. Люди приносили матеріали, речі, двері якісь, зробили нормальні ліжаки. Підставили під спину, щоб спиною не спиратися об голий бетон. Все ж таки і діти сюди спускаються. На той час випростатись на весь зріст підвалі було неможливо. Тому чоловікам довелося повправлятися з лопатою. Було насипано багато землі і ми ходили якби зігнуті. Тому наші хлопці з будинку зібралися десь на сантиметрів 30, напевно навіть і більше вкопали, щоб можна було ходити спокійно. Та на цьому не зупинилися. Провели як технічну, так і питну воду. А за допомогою управляючої компанії облаштували санвузол. Подбали і про обігрів. Замовлення співвласників придбано сантехнічне обладнання. Це був встановлений унітаз, був встановлений фекальний насос, був придбаний теплонагрівач повітря та дровна пічка-буржуйка. Також провели додаткове освітлення та залишили в підвалі радіоприймач. Забезпечувати роботу електроприладів у разі потреби буде генератор. Міською радою було прийнято рішення придбати за свій рахунок електрогенератор для зазначеного будиночку. Даний електрогенератор вже придбаний, він знаходиться зараз на складі управляючої компанії, буде найближчим часом переданий співвласникам зазначеного будинку для при необхідності його використання. Тож тепер в підвалі і умови набагато кращі, і місця більше. Тут укритися від небезпеки зможуть близько 80 людей. А тим часом в місті стартувала програма допомоги мешканцям громади в підготовці до непередбачуваної зими. За її умовами, об'єднанням співвласників житла компенсують половину вартості придбаних генераторів ремонтними роботами у будинку. Вінничанин, який боронить Україну на передовій, потребує нашої допомоги. Наш земляк мужньо протистоїть ворогу на Херсонському напрямку. Разом із побратимами із сил спеціальних операцій Збройних сил України герой працює над знищенням ворогів на українській землі. Нині, аби виконувати бойові задачі, хлопцям бракує квадроциклу. Аби їм допомогти, сестра вінницького бійця відкрила збір коштів. Необхідна сума – 160 тисяч гривень. Нині вдалося зібрати трохи більше половини. Підтримати бійців, допомогти закрити збір і наблизити перемогу може кожен із нас. Реквізити ви бачите на екрані. Вінниця готується до опалювального сезону. Комунальні служби міста роблять все можливе, аби тепло у домівках вінничан з'явилося вчасно. Утім, не менш важливо і містянам подбати про свій комфорт взимку. У міській раді зібрали головні поради, як ощадливо і ефективно використовувати енергоресурси, такі як гарячу воду, газ та електроенергію у зимовий період. Аби ощадливо використовувати гарячу воду, потрібно перевірити стан сантехніки. Закривати кран з водою, якщо нею ніхто не користується. Встановити на кран спеціальні насадки для розпилення води. Перекривати вентилі з водою, якщо у помешканні нікого не буде. Встановити лічильники на холодну і гарячу воду. Це дасть змогу оплачувати лише той об'єм води, який був спожитий. Аби ощадливо використовувати тепло і газ, потрібно встановити тепловий лічильник. Встановити термостатичний вентиль на радіатор, щоб контролювати температуру. Не закривати меблями, шторами або іншими предметами радіатори та опалювальні прилади. Періодично перевіряти систему опалення. Утеплити двері, вікна, дах та зовнішні стіни. Перевірити та, за необхідності, модернізувати вентиляційну систему.
Опалювальний прилад вимикати, якщо у помешканні довгий час ніхто не перебуває. Аби ощадливо використовувати електроенергію, потрібно вимикати світло у приміщенні, якщо у ньому ніхто не перебуває. Користуватись енергозберігаючими лампочками. Вимикати електроприлади з розеток, якщо ними ніхто не користується. Використовувати енергозберігаючі побутові прилади, які мають маркування А та А+. Не встановлювати холодильник біля газової плити. Встановити датчики руху у під'їзді, коридорі або на сходах. Її відновили, і тепер будівля готується стати туристичним серцем міста. Вінницький турхаб приваблює своїм інтер'єром та ексклюзивними рішеннями. І якби не рашистське вторгнення, вже в травні цього року хаб відкрив би свої двері для відвідувачів. Будемо наголошувати на тому, що ось ця цегла – це теж певний такий омаж історії вінницьких будівель, вінницькій силікатній цеглі, кілька екземплярів, яких під час реконструкції ми якраз роздобули, видобули з написами «Прима», «Лондон», в честь Ісака Лондона. І дуже цінно, що ось ця обгоріла цеглина – це якраз свідчення того 44-го року, коли ця будівля була спалена. Одним із перших у оновленій будівлі майбутнього турхабу зібрались представники сфери гостинності міста. Готельєри, ресторатори, турагенти – всі, хто робить перебування у Вінниці цікавим, змістовним, комфортним і смачним. Їх зі святом Днем туризму привітав міський голова Сергій Мургунов. Щоб ми дійсно створили такі шикарні умови для вінничан і для наших гостей, щоб вони, приїжджаючи сюди, або приймаючи гостей, були в захваті від того, що вони можуть показати вінничани. Да? А ті, хто поїхали з Вінниці, будуть там тижнями розповідати, що вони побачили в Вінниці. Мер подякував представникам туристичної галузі за підтримку у важкий воєнний час, за те, що стали волонтерами, за патріотизм і любов до своєї країни і міста. Ми реально навіть 100 років назад були Київ, Одеса, потім Вінниця. Який був потенціал і про що люди вінничани думали 100 років назад, як розвивати місто своє. Їжа для тероборони, гумвантажі на передову, тепла постіль і цікаве дозвілля для переселенців – це лягло на плечі представників туристичної сфери. Нині Вінниця прихистила понад 44 тисячі українців, які тікали від війни. І сотні тисяч таких проїхали транзитом. Перші дні після повномасштабного вторгнення із болем згадує і директор Вінницького турклубу Андрій Рибачок. Вранці 24-го все вмерло, все зупинилося. Якщо говорити про туризм, фактично ми всі перекваліфікувалися в якусь волонтерську діяльність, всі, хто працювали в туризмі, тому що це велика аудиторія твоїх мандрівників, б це закордонні партнери, це знання мови, і саме важливе – це вміння вирішувати проблеми, тому що вони, це аналогічно, фактично те ж саме, те, що 20 тебе кожен день в туризмі, коли ти там з групою, без групи, кудись їдеш, летиш, пливеш. За більш ніж півроку волонтерства Андрій зібрав кілька мільйонів гривень. За них купували автівки, тепловізори, бронежилети, гумдопомогу. Все, що можливо і неможливо було дістати. А кілька місяців тому відновили і основну справу – туристичну. В інакшому випадку ми просто не вижимо, в принципі, як організація, а так працюючи, ми можемо бути корисними. Ми прийняли для себе рішення, що з кожного заброньованої подорожі там здійсненої ми будемо перераховувати кошти на такий наш проміжний волонтерський фонд, а звідти вже вирішувати, чи ми там самі купуємо машини, чи обладнання, чи спорядження, чи ми донейтимо просто на фонд «Повернись живим», чи фонд Сергія Притули. У нас зараз є останній свіжий звіт, скільки ми зробили повністю з моменту початку роботи. Я так по пам'яті цифри не назву, але там поверх 500-600 тисяч гривень. Нині туристам цікаві природні позаміські локації, місця сили, мова про храми та монастирі, а ще палаци і все, що стосується шляхетної Вінниці. До міста знову почали їхати не просто на кілька годин, а дійсно на змістовний цікавий вікенд. Сучасна екскурсія, вона завжди має враховувати фактори безпеки і наявність укриттів. Тому в усіх маршрутах передбачено резервні приміщення по центру, де за домовленістю ми можемо переміститися під час повітряних тривог. І так само є ряд закладів, які можуть приймати відвідувачів, будучи найпростішими укриттями. Це і ресторани, і подієві майданчики. І це теж дуже важливо для того, щоб місто далі продовжувало жити.
А ще у Вінниці започатковують новий проект в мистецькому просторі «Піч». Він матиме назву «Пліч-опліч» і об'єднає громадські організації та активістів, які вимушено стали переселенцями. Зараз вони зможуть знайти для себе тут нові сенси, нові партнерства, нове спілкування. Для цього ми створимо для них таку культурну програму «Нетворкінг», коли вони зможуть неформально познайомитись з вінничанами, познайомитись з нами, з громадськими організаціями, які є тут, щоб вони змогли побачити для себе нові такі можливості розвитку в цьому місті. Вінниця позиціонує себе як місто затишку та ідей для пошуку рівноваги. І навіть в такий непростий час допомагає мандрівникам і місцевим пізнавати свою країну та себе у ній. Наш український Маріуполь! Все добре, тільки ти руки опусти, не потрібно тут ковирятися. Світло, камери, звук та повна студія маленьких акторів. Такої кількості дітвори телеканал «Віта» не бачив давно. Записати привітання до дня народження міста Маріуполь прийшли маленькі переселенці. Ідея в основному заключається в тому, що передати настроєння, що город наш жив, город живе в своїх дітях, в своїй культурі, тобто життя продовжується, і тому ми поздравляємо наш город, що він не умер, не погиб, тобто город наш живий. Юні телезірки повивчали по стрічці вірша про рідне місто. Та виявилось, і така коротка роль – справа не з простих, особливо для дебютантів. Ну, стрьомно. Ноги дрожать. Тебе всі люди як бачать, і як би страшно, вони як тебе поймуть, хорошо чи плохо. Але декілька дублів і справа пішла як по маслу. До того ж, в приємній атмосфері. Ми вже всі знайомі, ми вже всі друзі давно. Дорослі представники центру «Я Маріуполь» розповідають, бажання привітати рідне місто, яке окупанти майже зрівняли з землею, мали всі. Однак цю відповідальну справу довірили наймолодшим. Мені дуже хотілося, щоб ми привітали наш Маріуполь, наше місто з нашим святом. І це дуже круто, що це зробили діти. Дякуємо «Я Маріуполю», який залучає нас до якихось там заходів. І тому ми спілкуємося із місцевими, і зі своїми там маріупольцями. Але хочеться додому. Команда продакшену телеканалу «Віта» підтримала ідею маріупольців. Студію, де раніше знімали ранкове шоу, переформатували. Для створення патріотичної картинки ми вирішили використовувати дві LED-пари. Це ось таке світло, яке може світити різними кольорами. І ми використали сині і жовті кольори. В ролику використали малюнки дітей, на яких їхні спогади про рідний дім в мирній Україні. Це пляж, це тут. Коврики, зонтик, здесь дельфинчика часть. Это море, это шляпочка, это ракушечки. Щирі дитячі очі та непідробні емоції зробили свою справу. А в серці кожного з нас Маріуполь живе та назавжди залишиться символом незламності українців. Відбудуємо нашу мрію. Разом всі на своїх містах. Любий наш найрідніший, тобі нагадати дозволь. З днем народження! Будь щасливим! Наш український Маріуполь! Вони виховують маленьких вінничан, і саме з ними дітки роблять перші кроки в освіті. Працівники дошкілля нещодавно відзначили професійне свято. Ще з третього тижня Великої війни у Вінницькій громаді садочки відкривають свої двері для малечі. Та вихователі, кухарі, двірники не лише виконують професійні обов'язки, а й не жалкують сил та часу на волонтерство. Вони роблять різноманітну роботу. Вони плетуть сітки, вони готують і набори для борщу, і ліплять вареники, оберіги, складають гуманітарні вантажі, допомагають внутрішньопереміщеним особам. За активну громадську позицію та до дня дошкілля у Вінниці нагородили 40 працівників. Це вихователі, вчителі музики, кухарі та інші. Ми сьогодні відзначили тих людей, які дійсно кожним своїм кроком, кожним своєю дією наближають нашу перемогу, не шкодуючи ні часу, ні здоров'я, тому що дійсно, напевне, сила українців у тому, що в нас нація понад усе.
Переселенців з Маріуполя запрошують на перегляд українського фентезі «Сторожова застава». Фільм нагадає глядачам про легендарні пригоди богатирів та історію Київської Русі. Головний герой – хлопчик Відька, який під час сонячного затемнення потрапляє на 1000 років назад, в часи Київської Русі, в розпал вирішальної битви добра і зла. І від його хоробрості залежить, чи переможе світло темряву. Кінопоказ відбудеться 28 вересня о 15:00 у рамках проєкту «Кіно заради перемоги» за адресою Ботанічна, 15. Як повідомили у центрі «Я Маріуполь», перегляд фільму безкоштовний. Однак попередньо потрібно зареєструватись.